Готуйся не влітку, каже народна мудрість. В Віршавських Денза вирішили вже подбати про тепло в дитячих групах під час лютих морозів. У дитсадках міста впроваджують енергозберігаючі технології шляхом зовнішнього утеплення стін будівлі. Ми дочекалися нарешті утеплення і в нашому закладі, і не лише утеплення фасаду, заміни дахів на двох корпусах. Сподіваємося, що ще на двох корпусах будуть також замінені в цьому році дахи, і проводиться утеплення. Утеплюють фасад ДНЗ номер 2 мінеральною ватою, що в холодний період дозволить скоротити використання енергоресурсів фактично вдвічі. Садочок номер 1 у нас років 4 тому у них зроблено такий самий ремонт, і це дало хороший ефект. Вони використовують наполовину менше палива, як ми, дров на зимовий період, а садочки фактично ідентичні. Економлять на опаленні в віршавських дитсадках і за рахунок того, що обігрівають їх деревиною, а не газом. У всіх ДНЗ встановлені твердо паливні котли. А з настанням холодної пори тут планують перейти на паливні гранули замість деревини. Наскільки це допоможе заощадити, поки невідомо. На даний час у нас у місті всі садочки, всі 5 садочків перейшли на дрова отоплюються. Є така у нас перспектива отоплювати гранулами. Це зараз запущений один такий пілотний проєкт по гранулах. Побачимо, буде якась вигода, будемо переходити, звичайно, на більш енергоефективні джерела опалення. Роботи з утеплення стін в Віршавському ДНЗ номер 2 тривають і надалі, хоч кілька корпусів все ще чекають своєї черги, але до кінця року міській раді цей об'єкт планують закрити. Почалися в нас садочку номер 2 із червня 2017 року. Така є мрія, що доробити садочок до кінця нового року, але це мрія, будемо сподіватися, що будуть фінанси. І будемо по мірі можливості доробляти садочок в повній мірі. Загалом у всіх віршавських ДНЗ зараз активно готуються до нового навчального року і проводять капітальні та косметичні ремонти.